Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить. Просто зараз я, Ігор Попков, починаємо. Уночі російські військові зі Сходу запустили ударні безпілотники по Україні, повідомляють повітряні сили. За даними місцевих пабліків, роботу ППО було чутно на Запоріжжі, Дніпропетровщині, Черкащині та поблизу Кропивницького. Загалом атака шахедів тривала понад 6 годин. Інформацію про наслідки чекаємо від офіційних джерел. На Одещині ліквідовують наслідки атаки дронів. Минулої ночі ворожі уламки вбили 2 людей, ще 3 постраждали. Вигоріли кілька десятків дач, які для декого були єдиною домівкою. Нині люди забирають рештки свого життя та міркують, що робити далі. Наслідки атаки бачила наша Ольга Дунська. Вся життя була на второму етажі, а його зараз немає, то на кому. Це трудно сказати. Артистка філармонії Олена Куклова ледь упізнала свій літній будинок під Одесою. Тут останні 34 роки митці збиралися на творчі вечори. Тепер хатинка перетворилася на руїни. Ось так зараз після атаки виглядають дачі. Вибуховою хвилею знесло горішні поверхи та потрощило стіни. Це наслідки падіння підбитого шахеда. Усього в ніч проти середи вдалося збити над Одещиною 8 ударних дронів. На жаль, зафіксовано було одразу загибель однієї людини, ще одна людина померла вже в лікарні і ще 3 отримали медичну допомогу. Серед постраждалих – родина Забігайло. В момент атаки Катерина з сином були на вулиці. Ми вже чули, що він все ближче, і ми почали просто тікати. Хлопці, які стояли там з нами, ну ви знаєте, вони загинули. Їх немає, тому що ми забігли, а вони залишились. Так у мене, ні, добре, теж були осколочні поранення, витягували скла багато в голові. Вдвох встигли забігти на перший поверх, аж раптом вибух, і другий буквально знесло. Лишилося єдиного даху над головою. Якраз по самому середині, по центру. Але нас врятувало, що був диван розложений, і була стінка, і ми впали якось так, що коли завалився другий поверх, то він більш на диван не посипалось все. 17-річний син Катерини Владислав нині у лікарні. Повісило, і все, що було в будинку, ну там дах, другий поверх падав. Ну і стекло також. Вибігали, в чому було, хто в тапочках, босяком по стеклу, але потрібно було вибиратися, адже починалась пожежа. В нозі були поранення, осколки, боліло дуже, ну, зад голови болів, також спина трошки. Посікло. У підлітка струс мозку та уламкові поранення. За тиждень, кажуть лікарі, його відпустять додому. Кінцівки були вражені елементами самого літаючого апарату. Переважно це пластик, також були елементи скла. Відновлювати потрощені будиночки власники поки не планують. Вони здебільшого для відпочинку. Тож, кажуть, відбудують їх після перемоги. Моє покоління входило в війну з дітьми і виходить. Сюди виходимо. Таке жутке, совершенне время, дике. З Одеської області Ольга Дунська, Ігор Казанжи. Ми Україна. Марафон. Єдині новини. Вибухова ніч у тимчасово окупованому Криму. Про атаку безпілотників повідомило Міноборони Росії. Написали, що нібито збили 2 дрони. Проте місцеві опозиційні ЗМІ писали про більшу кількість вибухів. Щонайменше 5 пролунало у Севастополі і 4 у Красноперекопську. Через атаку вночі перекривали і Кримський міст. Наслідки атаки на російський десантний корабель «Новочеркасськ». 23 члени екіпажу поранені, ще 33 вважаються зниклими безвісти. Разом з кораблем на дно пішов і тренувальний катер. Деталі у Олени Гончаренко. Тут «Новочеркасськ» стоїть у порту пришвартоване, тут лише його обвуглені залишки. Компанія «Максар» показала нові супутникові знімки корабля до атаки і після. З них видно, судно повністю вигоріло і затонуло. Разом з ним під воду пішов і навчально-тренувальний катер, що стояв поряд. Щонайменше 23 члени екіпажу поранені, ще 33 вважаються зниклими безвісти. Російські опозиційні ЗМІ повідомляють, на момент атаки на обловку були строковики. В соцмережах з'являються публікації з скорботи за загиблими. Втім, офіційно Росія повідомила лише про одного загиблого – це робітниця охорони порту. Про долю решти не повідомляють. Хоча загалом на кораблі на момент атаки було 77 росіян. Історія один в один повторює ситуацію з потопленим крейсером «Москва». Там досі вважаються зниклими безвісти 27 моряків.
Тим часом у порту тимчасово окупованої Феодосії, де ЗСУ потопили Новочеркась, кораблів ще поменшало. Після атаки зникли ще два російських судна. На потопленому кораблі було кілька тонн артилерійських боєприпасів, 280 ракет для реактивних систем залпового вогню «Град», які здетонували під час вибуху. Через це величезний вогняний гриб бачили за кілометри, а уламки корабля розкидало на сотні метрів, і вони пошкодили будинки. Російські опозиційні пабліки повідомляють про облави на місцевих жителів, в них відбирають телефони та проводять обшуки у домівках. Окупанти таким чином шукають навідників. До Феодосії Кремль нібито відправив велику групу оперативників ФСБ та контррозвідки для пошуку винних у знищенні Новочеркаська. Ну а Путін тим часом розлючений знищенням свого судна і видав наказ про покарання сил ППО окупованого півострова. Олена Гончаренко, «Ми Україна», «Марафон», «Єдині новини». США виділили Україні останній в цьому році пакет військової допомоги на 250 мільйонів доларів. Це підтвердили в Пентагоні. У новому пакеті американські Міноборони зосередилися на боєприпасах. Відтак Україні відправлять додаткові снаряди для NASAMS та HIMARS, артилерійські снаряди та 15 мільйонів патронів до стрілецької зброї. Окрім боєприпасів, у пакет також включили компоненти для ППО. У Пентагоні зазначили, що орієнтувалися на нагальні потреби України на даний момент. Протягом доби на фронті відбулося 49 бойових зіткнень, більше половини з них на Авдіївському напрямку. Йдеться у зведенні Генштабу. Українські захисники не дають росіянам захопити Синьківку, яка їм потрібна, аби створити плацдарм для блокування Куп'янська-Харківської області. За підтримки авіації окупанти безуспішно намагалися прорвати нашу оборону в районі Серебрянського лісу Луганської області. Не змогли вони просунутись і на Бахмутському, Мар'їнському та Запорізькому напрямках. Відбивають атаки ЗСУ і на лівобережжі Дніпра, де ворог прагне вибити наших бійців із зайнятих позицій. Міноборони Великої Британії показало, як тренуються українські військові. Відео виклали у соцмережі. Наші бійці навчаються на спеціальному полігоні, який створили у справжньому селі. Новобранці вивчають різні можливі ситуації, що можуть виникнути під час боїв у місті. За інформацією міністерства, тренування вже пройшли 30 тисяч військових.